відповідна фігура. У вас все висить. Йой, не боже, то ти ще за три баньки мені таке казати. В мене висить, а то у тебе хіба висить. А ти подивися, які в мене округлі форми. Я б не проти стати вашим тренером. О, а коли? Це вже буде видно, я вам кажу ні поки що. Готуйтеся ще. Я буду так готувати, лиш би ти мене тренував, як я хочу. Ну що ж, усі троє сказали ні. Сьогодні наше журі просто неприступне. Можливо, вокальні дані наших мешканців вразять цих професіоналів. Отже, запрошуємо на сцену Галі Фіца. Вона ретельно готувалася до виступу, особливо до сценічного образу. Чоботи куплені у Німеччині, вишита блузка розроблена дизайнерами з Коломиї, і її підтримує професійна група танцюристів з Погорілого театру. Цей учасник має всі шанси стати фіналістом нашого шоу. Зустрічайте на сцені Галя Фіца! Доброго дня! Добрий день! Розкажіть нам про себе. Мені 23 роки минуло в це сапані. Я ще не одружена, лише маю 3 онучки. Я дуже мріяла виступати на такі великі сцені, але не такі, як це сходи. Звідки ви до нас приїхали? Я приїхала з Ружета. А це де? А це там у берег той во. А в якому жанрі ви співаєте? Я жанрів ніяких не розумію. У мене я невістка Яблунові Жанна. Зараз маєте чути, як я співаю. Ну добре, ми дивимося. Червоненький бурячок, зелена ягичка. Приходили кавалери, ще невеличка. Біля мене купуються та все непогані. Я не знаю, що й сама, котре мій коханий. Ой, хотіла мене мати за Івана дати, та поїхав до літати. Найлітає я йому, цього не пороню, а я сяду на ракету, та його доганю! Ой, літає мій Іван, високо літає, я дивлюся в телевізор, він мені моргає. Чорний ворон кряче, та дурна я та ночі, що за хлопцем
Перший раз скажіть нам, що це за люди позаду вас? Я не колай, ти не колай, я басна не колай. Це моя фонограма! Ну, як ви всі чули, вона навіть не може вступити там, де потрібно. Я вам кажу ні. Я? Я не вмію вступити? Та я вступала, заступала, ще ті окулярнику і на світі не було. Нема слів вашому співові. А ваш одяг виглядає набагато краще, ніж ви. Ви не перевершені. Я вам кажу так. Оце журіст! Це настоящий журіст! Супер-журіст! Дякую, дякую, дякую! Так, ви одягнені гарно. Ну, але що з того? У вас немає ні голосу, ні слуху, нічого у вас немає. Таланту зовсім відсутній талант у вас. Я кажу вам ні. У мене нема голосу. Люди, та най скажуть сусіди, як я голосую коло хати. Де тут десь була Люба Іванівна? Вона чує, та й Янка, та й усі чують, як я голосую. А ти така молода, та й хіба глуха, у тебе нема слуху. А зозулі не чула, без тебе не чула. Ви хочете мого речу, бо я вам дала дежму, калем, бо я прийшла, я так мріяла прийти. Я вам дам. Один вперед, чотири назад. Ні-ні. Ще вибачте, бо я забула подякувати. Я забула подякувати своїм спонсорам, завдяки яким я сюди приїхала. Юра, потримай, будь ласка. Я хочу подякувати спонсорам Василеві, Жанні, Олегу, Парасті, Дмитрові, Анастасії, Анні, Марисі, Роману з сім'єю, Андрієві, Ользі, Розалії, Миколі, Наталії, Орисі, Юстині, Іванові з сім'єю, Василині, Дмитрові, Гафії, Анастасії, Олексієві, Борисові, Любі, Михайлу з сім'єю, всім родичам, ближнім і дальшим, і всім глядачам, що мене підтримали. Дякую! У вас два дні, розробляйте голос і приходьте до нас ще. А зараз, на жаль, наше талант-шоу закінчується. Готуйтеся, приходьте до нас наступного року. Дуже вас чекаємо. Таке наше свято підходить до кінця. Я хочу подякувати вам за витримку, за підтримку, за аплодисменти, за те, що ви нас дивилися, слухали і підтримували. Беріть також участь, ми будемо дуже раді на наступний рік. Приєднуйтеся до нас, і буде більша група виступаючих, а підтримки хай теж збільшується група. Бажаю вам, щоб вас завжди були великі, добрі, люблячі серця, щоб вас любили і ви були любимими. А в дарунок вам ця пісня. Всі учасники виходять на сцену. Чистої води.
вам. Дозвольте, коленочку вас затримаю. Хочу подякувати всім організаторам свята, особливо Любі Іванівні наші. Хочу всім подякувати, хто прийшов на наше свято, всім учасникам свята, артистам, всім, хто доклав своїх зусиль, часу для того, аби нам створити сьогодні такий приємний і красивий настрій. І дозвольте від імені виконкому Нижньоберезівської сільської ради та товариства просвіти вручити подяки Ярославу Миколаївичу Симчичу. Цей диск можна було дістати? Йо. Парасі Миколаївні Козаревській. Після заручки. Оксані Тарасівні Семен. Подружжю Марії та Юрію Білавич. Ганні Васильівні Гнатищак. Ганна Васильівна, щиро дякую. Це завдяки вашій заслузі сьогодні такий панує настрій у Нижньому Березові. Ганні Миколаївні Кавацюк. Ганна Миколаївна Кавацюк. Ми вас вітаємо, поздоровляємо. Ви мені більше на базу не ходили. Маріці Іванівні Левицькій. Так, і наше свято зараз продовжиться. У нас, знаєте, як на весілюнях, так ніколи не обходиться, аби не згадати нашу кухарку. І тому я прошу Параску Васильівну до на вихід. Параска Васильівна, вам дар, цю хустину, цукерки, бо вас мухи не кусали, аби ви так плавали, як ці риби тут на цій хусті. І бажаємо вам гарно приймати завжди гостей. Мені приємно вітати своїх земляків з Нижнього Березова, що вони провели таке чудове свято села, свято просвіти, що стараються, щоб молодь не забувала своїх звичаїв, традицій, бо Березів, і не тільки Нижній, а всі чотири Березові здавна славилися своєю високою культурою. Дай вам Боже в ярмі воли, самі голубії, а коники, щоб в парі, самі воронії, по 40 рун із овечок сивих, та щоб ви та й прожили многоліть щасливих, щоб бджоли вам літали по вашому полю. Дай вам Боже вашим дітям щасливою долю. Нехай вам завжди виграє сапілочка щастя, щоб ви творили на користь неньки України і собі на славу і на честь, щоб прославляти далі Березовів. Дорогі односельчани, село наше – то велика і дружня родина. Це наші славні земляки. Тут пройшло босоноге дитинство, незабутня юність. Бережімо славні традиції, звичаї та свята нашого села. Примножуємо здобутки на радість прийдешнім поколінням. Бережімо ж наше село. Не цураємося його свят та буднів, бо село – це криниця нашого родоводу. Село – наш дім, наше коріння і доля, кровність і материнська пісня. Наше село – розбуджені досвідки, духмяні пахощі літа. Тут живе наше дитинство, це часточка нашого серця. Воно наша сповідь і турбота, і безтурботність теж. Рідне село – це ми з вами, це наша Україна-мати.